Емаль ПФ-115 композит – емаль універсального застосування. Призначена для фарбування дерев'яних, бетонних та металевих поверхонь. Використовується для внутрішніх і зовнішніх робіт. Збалансований вміст якісних алкідних лаків забезпечує високу стійкість емалі ПФ-115 композит до атмосферних впливів, таких як сонце, дощ, сніг, мороз. Не містить токсичних важких металів, висока адгезія до деревини та металу. Використання достатньої кількості високоякісних пігментів, провідних зарубіжних та вітчизняних виробників забезпечує чистоту, яскравість і стійкість кольору емалі ПФ-115 композит, їх високу криючу здатність. Багатоступенева система фільтрації на виробництві дозволяє розпилювати емаль фарбопультом без додаткової фільтрації. Стійка до розчинників, таких як White Spirit, бензин та спирт. Витримує рослинні і тваринні жири, а також консистентні мастила. При дотриманні всіх обов'язкових рекомендацій по застосуванню емалі і підготовці поверхні ми гарантуємо стабільність глянцю і збереження декоративно-захисних властивостей протягом більше 5 років. Прискорене висихання до 17 годин. В асортименті 23 світлостійких кольора, а також матовий, чорний. Біла емаль ПФ-115 композит тонується у світлі кольори за каталогами композит NCS RAL. Вибирайте одне з кращих співвідношень ціни на якість на ринку. Купуйте емаль ПФ-115 композит у нашому інтернет-магазині composite.ua. До зустрічі!